Привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, Яна. Ви на каналі Na'Vi Junior Dota 2. І сьогодні разом з нашими хлопцями ми поговоримо про такий важливий атрибут усіх свят, звичайно, про подарунки. Тож вам приємного перегляду, ну ми починаємо. Привіт, хлопці! Привіт. Чи є у вас вже той вайб новорічний? Так, є, вайп є. Дуже вайб. 100% є. Плюс вайп. З огляду на попереднє інтерв'ю, 100% є у кожного з нас вайб. Тож, що сьогодні будемо з вами робити? Я зібрала для вас пак подарунків, які, мені здається, були б для вас дуже цікавими. Тож, ваша задача сьогодні їх оцінити та поміркувати, які подарунки ви б залишили собі, а які подарували б своїм тімейтам. І кому саме. Все дуже просто. Переходимо. Наш перший подарунок. Як вважаєте, що це таке? Оце штучки з Secret Shop раді. Щось так з Secret Shop. Я би свій точно забрав, бо за них можна вроді скини отримати в доті. Ексклюзивні. Дивіться, це подарунковий набір для тих, хто полюбляє доту. Тут ми бачимо листівку Dota 2, ми бачимо подарункову коробку, Gamers Never Sleep, скоріш за все, це кава. Бачимо чашечку, килимочок, футболку з квопою і два маленьких бутильочка. Перше це у нас First Blood, і друге це щось ще, якийсь батл. Яку оцінку ви поставили б такому подарунку, якщо б його отримали? Ну, прикольно. 7-8, прикольно. 7-8, так. Прям так? Ну да, да, прикольно. чому ні? 7-8, непогано. Що скажете про ось такий подарунковий набір Dota 2? Ну це вже не знаю, до якихось зрядових дотерів. А ти не можеш себе Для назвати колекціонерів. заядлим? Колекціонерів якихось Да. Це подарунок. для Ну, дивіться. професійних дотерів десь. Для професійних дотерів. Ну, для вас, тобто. Правильно? Ні, не для нас. Не для вас. А чого? Ну це вже якийсь фанатизм дот. В цілому прикольно. Я би Рідусу відправив на Новий рік. Рідусу на Це Новий рік. подарунок. Угу. Щоб він користувався. Бо він є А, заядлий дотер. Так. В цілому прикольно. Правда, Огармага я не бачу тут. Огермаха, Нічого страшного. Грімстроук. на жаль, тільки Квапа та Пуч там є, проте я думаю, що вони зможуть зробити будь-який дизайн, якщо ми захочемо. First Blood написано, я бачу. Да. Також з ним зв'язано. Сценка теж. Як маленьке нагадування, так? Про ті самі моменти. Тобто, собі ми не залишаємо, відправляємо це все Стасу у якості подарунку, правильно? Так, звісно. Так. Далі, чи знаєте ви, що це таке? Якась Ти настільна цукерки гра. чи що? Ну, як календар, та ти з нього достаєш. Це типу того, це адвент-календар. Я не знайшла адвент-календар по доті, проте зайшла по Марвелу. Кожен день ти відкриваєш скриньку з датою, і там в цьому випадку тут маленькі іграшки, проте це може бути шоколад, косметика, чи якісь там штучки, плюшки і тому подібне, навіть якісь девайси. А чи користувалися ви коли-небудь, чи отримували ви подарунок адвент-календарі, чи, можливо, дарували комусь? І як ви взагалі до них ставитеся? Ну, у мене було в дитинстві. Але зараз, здається, ну, мабуть, якщо б він був якийсь супер особливий. Тобто, не знаю. Я ще перший раз бачу, я вважаю, от з першого вигляду так якби супер безполезно. Це такий подарунок, такий ти, коли ти Ну, кажеш, по факту. коли тобі дарують, ти такий пу-пу-пу, клас. І ти не знаєш, що з цим робити. Добре. Тому я кажу, що в них повинно бути щось особливе, але ну, Угу. Тематика цікава. так. Кому з ваших тімейтів можна це подарувати? Десь темі. Да будь-якому. Прикольні Я штуки. не знаю, що це Я таке. більш-менш знаю, як це працює. Ну, мені колись подобалось. Я би цей подарунок віддав би Юрі. Юрій. Пома. Юрій помагає. Да. Угу. Юра сказав, що це максимальний юзлес, але тим не менш. Я думаю, йому за що? А? Йому подобаються такі теми, Йому типу Лего Угу. і так далі. Угу. Він просто про це не знає. Він не усвідомлює ще за- просто. Так. Угу. Ніко, а ти б кому віддав, чи б собі залишив? Я би або Юрій, або собі. Або Юрій, або собі. Добре. Переходимо далі. Ще один подарунковий набір, проте вже з фруктами екзотичними. Ну це таймер Тахпанов. Любитель фруктів, вітамінів в цілому, ПП. Слідкує за своїм Це здоров'ям, за фігурою. Так. Це можна йому. Ніко, а ти? Я згідний. Зараз. Не впевнений, що доїде до нього, але в цілому можна відправити. Тобто собі ви такий подарунок не залишили б? Ні, зачем, якщо Та, можна якщо є Тамір, то наше таке. Так. Якщо є Тамір, добрі руки віддати. ага, якщо є Тамір, то потрібно дарувати, я вважаю. Добре, я зрозуміла. Ідемо далі. Фрукти? А це теж такий типу подарунковий набір екзотичних фруктів. Як ви ставитесь до таких подарунків? Бо ми щойно говорили про useless, непотрібна штука. Це можна з'їсти.
Це 10 з 10. Тобто. Топчик. Вроді там половина дуже погані на смак, здається. Я Ну, не тобто- впевнений, звичайно. Ну, дивлячись від твоїх смаків, в принципі. Це подарунок, який ти запам'ятаєш. Тобто він тебе дає якийсь експірієнс. Да, це Мгм. призвайб, Тобто, не як зимовий. тобто, по факту, мабуть, як подарунок це не дуже. Як би це сказати? Не знаю, це просто. Ні, це дуже крутий подарунок, не знаю. Він юзабельний. Собі чи тімейтам? Собі, Я би звісно. собі, я би, кстати, попробував половину тут. Перший раз бачу. PlayStation 5. Чи класний це подарунок на Новий рік? Да. Залишив би Я собі? відправив би це Арселу, тренеру нашому. Артстайл. Так, можна. Щоб він міг дивитися на твічі всі ваші ігри, боти і тому подібне. Так, чому б і ні. Ми ж тільки за комп'ютером, це, я думаю, Арсела би пішла Артстайл. Відправляємо така Артстайл. штучка. Ніко, ти згоден? Так. Так. Угу, добре. Ось цей подарунок. Це- Тоже useless, я в дотку граю на комп'ютері. Та ладно, юзлес. Можна дивитися стріми, YouTube, Продати можна ще. Тобто це О. зовсім не юзлес. Це Станс. можна бізнес зробити, так. Це По факту, працює. насправді, Ну отак. блін, насправді, от як подарунок це дуже круто, але ігри на PlayStation вони дуже не круто стоять. Тобто ти з цього подарунка вже і гроші потеряєш. Можемо поставити оцінку. Оцінка, я не знаю. 9. Для мене це 9. Ну, Якщо б Мгм. мені таке подарували, я б навіть ні разу не грав, напевно. Ніби Ні, впав, насправді, щоб я насправді, я пам'ятаю, коли мені подарували PlayStation 4, я в нього також, тобто, не дуже грав, але грав іноді. Тобто раз у декілька місяців. Просто є деякі ексклюзивні ігри, які тільки є на PlayStation, які можна пройти. Тому я іноді і грав. Але мені здається, от для average чоловіка це крутий подарунок. Тобто там можна і FIFA придбати, і Якийсь Mortal Kombat, так. такі різні штуки. Тобто нормальний подарунок, гарний. 9 з 10. Добре, йдемо далі. Шолом віртуальної реальності. Чи подобається чи О, ні? ну це тамеру ще б відправив. Місце з фруктами. Запакувати разом просто. Так. Щоб він їв Щоб фрукти і він дивився. наїсти фруктів і улетів просто в другу реальність, другий мір. Звучить як ідеальний план, мені здається. Тамір, якщо ти дивишся це відео, то чекай подарунки від своїх тімейтів. Oculus Rift та фрукти вже виїжджає до тебе. Добре. Ніку, ти теж так Ну вважаєш? або арстайлу, Я щоб він дивився максимально наші ігри. Щоб Арстайл дивився наші ігри в такому шлемі. Щоб він прямо Та, на відео та, так та. ход... І PlayStation 5 теж зразу. Артстайлу, да, якраз мені здається, він може якраз прямо на міду ходити біля вас, десь там на лайнах і такий, що ви робите, куди ви йдете? Там не зрозуміло, там треба в рандомор заходити. Йдемо далі. Бачимо стрімерську геймерську кімнату окремо з шумоізоляцією. Наприклад, ми зараз її не бачимо, проте можемо про це говорити. Де все підлаштовано під вас, під ігри, під стрімінг, під відео. Окремо така робоча Собі територія. забираю. Собі, окей. Ну так, 10 з 10. 10 із 10? Я Ну з так, кімнати не виходив собі. такої. Ну, ти і так і не виходиш з кімнати, тобто це А тут супер прям бав. така. Так, Мгм. так. Тим паче така атмосфера, прям ти можеш зробити собі будь-який вайб, підсвітку. Це мені здається, прям взагалі кайф. Добре, це топчик. Тоді йдемо далі. Котик, собачка чи взагалі будь-яка домашня тваринка. Ну, котів в мене вдома 10 штук, те, що мені ще не потрібні. А це ти перебільшив, чи це реальна кількість котів вдома? Це реально кіт. Тебе 10 котів? Думаю, чуть менше, але в цілому так, як багато в мене. А як так вийшло? Так вийшло. Тобто ти можеш роздавати такі подарунки своїм тімейтам? Ну так. А, Ніко, чи хочеш ти собі котика? У мене не було нікого, а я й не хочу, це відповідальність. А так що, виходить, що одразу з фруктами і Oculus Rift відправляємо все Таміру, так? Та. Добре, йдемо далі. Домашня тваринка. От кота я би хотів собі маленького. Маленького кота. А як би ти його назвав? ПМА. Пима? Угу. Або Мгм. Дейс. Просто Пима і Kid Days. До речі, звучить прикольно. Для цього подарунку треба відповідальність мати. Треба знати, кому ти даруєш тварину. Я б тобі собі теж хотів би. Але я зараз не можу, тому що по контракту в моїй квартирі неможливо Я розумію мати це біль. тварин. Так. Мгм. Це Я дуже розумію. Ні, прикольно. ну собаки по факту супер юзлес, а от маленький кіт, типа няшний буде ще плюс вайп. Та ну зараз У мене коментарі всі навпаки, собачники у мене збіжуться. навпаки, так. Це кіт супер юзлес. Тобто ви б собі такий подаруночок хотіли б. Так. Ну, напевно, так. Йдемо далі. Габен.
Це не подарунок, а це можливість поспілкуватися з Габеном, зробити з ним фото, запитати у нього щось. Чи в офлайн Тоді форматі. Юрій відправив. Юра сказав, що Габен максимально юзалес. Ну, і по поводу патча, баланса, в цілому на харді відправив би Юрі. Там чуть-чуть бердо апнути, щоб не було стільки юзес. Ну, не в службу, а в дружбу, так? Да? броду. Біста, броду, це все, типу, апнути треба. Ну, Юрій відправив. Юрі. Габена відправляємо Юрі. Щоб він замовив словечко за бердо і нормально буде. Добре, величезна Це кнопка 10 Enter. 10. Ні, це треба, кнопка, щоб просто бити. Ну, так сказати, емоційна кнопка. Це от Тараса потрібна така кнопка. Так, мені це дуже потрібно. Якщо вона м'яка, тобто, коли рейджиш, просто б'єш її. І все окей. Ну так, або, в мене вже Та ні, є... на супер юзлес. Да ні, в мене Про вже що є мова? проблеми зі стулом. Тобто я в стул б'ю, коли я рейджу. Так, це неможливо. А стул, він стільки стоїть, коштує. Тобто, якщо це рейдж кнопка, то це 10 з 10. Ну, це може бути реч кнопкою. Це скоріш про те, це такий подарунок, знаєш, коли це не якийсь там вагомий привід чи якийсь свято, це такий, знаєш, такий невеличкий, як знак уваги, щось типу того. По фану просто Да. подарунок. Мені здається, це диви, може бути що я прикольно. придбав. Мені Це понравилось. юзлес. Кому ти б подарив з команди? Собі, звісно. Собі? Або Тарасу. Юра, ти? Тарас, Стас. Тарасу, Стасу, У все. мене ще з нервами солки. Що думаєте стосовно ось цих подушок? Ну, це Стасу відправив. Стасу, да. Для обійм, да? Бо Він йому таке, там він самотньо. таке полюбляє таке. Полюбляє. Мгм. Він любить дівчат. Коротше, відправляємо Стасу, да? Так. Собі ви такого б не хотіли. Ну, там можна змінити дизайн, не обов'язково цю дівчину, це може бути хто завгодно. Ну, якщо щось змінити дизайн, тоді точно Стас. Тоді точно, Стас, добре. Ось такий футбол, такий інтерактив для друзів. Це скоріш така типу подарунок, який може зробити вау на декілька секунд. Одноразова фігня взагалі. Да, Ні, да. це для нас Юрою це супер юзес, тому що у нас немає друзів, нам було б ні з ким зграти. Тобто, як Своєю ти рукою грати один на один? з двома своїми Ось так руками. між собою просто. Коли, знаєш, між катками там питають, а де Це Стас? вже супер депресія, я не знаю. Нікому не даруємо. Даруємо це буде Таміру, буде з у нього 10. там багато. Ось так. на Це Таміру. типу подарунок для Тамера. Лише А для чому? нього. Це футбол для пальців. Жорстко. Це я би відправив би на буткемп. На буткемп. Хлопці сказали, що їм цей подарунок не підходить, бо у них немає друзів, з ким можна було б грати. Вони можуть грати один з одним. Тобто ти можеш грати сам собою двома руками, каже, але це не дуже прикольно. І відправила це теж Дейзу. У Дейзи сьогодні багато подарунків, бо у нього є брат, і вони можуть грати між собою. По-моєму, Дейс такий хлопець, що він може і сам пограти. Ну, Сам не собою. потрібен другий чоловік. Ага, Можна і Дейзу. можна і Дейзу. Ви, напевно, дуже часто чули таку штуку, коли ви питаєте когось, що ти подарувати, кажуть, нічого, у мене все є. Тож ось ця якраз штука, яка і є нічого, для тих, у кого все є. Що скажете про такий подарунок? Це якийсь інстатренд. Тобто супер юзлес. Це для дівчат, мені Це для здається. дівчат. Ой, як часто це чув від дівчат, ой, мені нічого не потрібно, у мене все є. Я прям уявляю собі таких дівчат, які кажуть так. Так, але насправді для дівчат це, фотку в інсту, це вже супер клас для них, мені здається. Профіт. Це вже профіт. Так, Да. це вже супер профіт. Ну, нею можна прикрашати ялинку, в принципі, чи використовувати як елемент декору. Це супер юзлес, це не потрібно обговорювати. Мені подобається, що у Юри після першого скріну, там, де був пак доти, все інше просто юзелес. Собака юзелес, все юзелес, Габен теж туди, до собаки. Всі юзелес. Коротше, це в топку, такого подарунку ти б не хотів собі. Ні, ніхто Цей не хотів. подарунок потрібен. Ну, це типу як, дивись, у людини все є, йому нічого не потрібно, і ти йому дариш нічого. Це якби прикол. Ну, да, типу да. жарт. Добре. Маленький робот-помічник, який може стояти біля вашого ПК, він відображає різні емоції, реагує на ваші якісь репліки та фрази. Ну і може там трохи танцювати, щось робити. Ось така штука. Та міру можна, щоб він не зійшов з ума. Да, Таміру пригодиться. Та міру пригодиться. Мені подобається, що сьогодні всі говорять про Таміру. Можливо, він зможе ще й футбол з ним пограти. Змо- Ну так. Такими подарунками.
Тоді відправляємо футбол та якраз. Фруктами оцю- поділиться трохи. Да, відправляємо все це для Таміра. Оце прикольний робот, насправді. От для тих, у кого немає друзів, якраз я потрапила у аудиторію, да, цільову. Це супер плюзвайф, я би такого хотів насправді собі. Мені здається, теж. Проте це теж юзлес тема. Ну, серйозно, він ж нічого тобі не дає. Проте він може бути як Він маленький набагато помічник. корисніший, ніж якийсь PlayStation і так далі, тому що ти з ним будеш майже кожен день взаємодіяти. Це єдиний друг Юри буде новий. Угу. Він стільки й коштує приблизно, як PlayStation Ну, мені. Це саме Тож, головна проблема. Залишаємо собі чи комусь Так, даримо? собі. Це Юру. Мені це не потрібно, але от Юрі. Юрі, окей, Юрі, все, добре. Це така штука, це копілка. Супер Юка. юзлес. Супер юзлес. У мене немає копійок. Усі гроші на карті. У мене немає копійок, у мене немає. У мене тільки купюри, у мене немає копійок, добре. Невеличкий вазон, який полюбляє мух. Ну, чи різних умах. Арстайло відправив. Артстайлу. Чого Да, артстайлу? можна. Щоб не мішаємо Ну. мухи там дивитися. Не заважали й мухи дивитися. Добре, зрозуміло. Деякі не люблять дарувати квіти зрізані, дарують вазони. Ось такий вазон може стояти біля вашого ПК. Мені потрібно. Юр, пам'ятаєш, як рейджу, що в мене мухи? Може, в мене постійно мухи. Ну вони можуть допомогти. Ну, це для мене. Стой, подарунок. Окей, такі шкарпетки, які, можливо, бачили в інстаграмі чи в Тіктоці, вони на магнитиках, тож оці Я б ручки. Юрі би відправив таке. Юра сказав, що це топ юзлес. Це максимальний юзлес, який він бачив в своєму житті. Всі юзлес я відправляю Юрі. Всі юзлес відправляє Юрі, добре. Ніку? Юрій, звісно. Юрі, добре. Знаєте, що чоловікам звичай дарять шкарпетки. Така от у вас історія по життю. Це ось такі цікаві шкарпетки з магнитиками, які магнитяться між собою. Я хочу сказати, що мені на самом деле будь-які шкарпетки були б непогано. Тому що в мене вже вони закінчуються, а я їх не придбаю. Чи бачив ти такий подарунок, коли коробка і там 50 метрів шкарпеток, і ти просто їх відриваєш, як Ні. папір. Оце Ні. мені здається, це прикольний подарунок для тебе. Я не знаю, яка там якість, проте це може бути прикольний подарунок. Юр, як тобі такі? Я 17 років або білі, або чорні шкарпетки, мені взагалі якось серйозно. Ти можеш уявити собі, як ти сидиш під столом, вони в тебе між собою з'єднуються. І нібито вже і друзі. Супер юзлес, побила всі рейтинги по юзлесу взагалі в цьому відео. Давайте останнє. Останнє Це кошка це... імбова, вона перемішує цукор, я знаю. От, Дуже да. корисна штука. 10 з 10, так? Да. А що вона Мгм. робить? Цукор? Ну, Перемішка. ти цукор ти типа цокаєш, типа ложкою, щоб розмішати, а тут ти нажав кнопочку і вона так тихенько перемішає все. Я насправді зовсім не использую Цукор, Чашка. да? А, ні, чашки. Я з бутилок п'ю. ух ти. Каву? Ні, лише воду я п'ю. Я дома не п'ю каву, я лише у закладах. Тобто, коротше, Юра, для тебе це типу 10 з 10. От якщо брати той бокс по доті, потім ще фруктовий бокс і ось саме цю чашку. Я собі часто роблю чай і це Робот, дота і чашка. І остання, Юра був просто в захваті від цієї штуки, бо це кружка, яка сама перемішує напій. Оце я б уже б собі Я взяв. теж це імбах, кружка. Це я буду знати, що я можу замовити прям 5 штук, відправити вам, бо всі, крім Стаса, користуються чашками. Чи знали ви, що Стас взагалі не користується чашками? А як він? Чим Що він? він? З, Робить. з бутилок. Він п'є тільки з бутилок. Все. У нього... Жорстко. Ви його комнату не бачили просто. А що в Там кому? на полу бутилок 30 на полу. У нього квартира з бутилок. І всі 2 літра. І всі 2 літра. Або як там, великі такі бутилки, 5 літрів, чи як там. Да, і баклажки Оце такі. там, да, оце в нього. Ну, мені здається, я ж Вся кажу, кімната, я знаю. у нього квартира, да, побудована з них, просто він в ній живе. Ну що, друзі, величезне дякую всім, хто подивився це відео. Сподіваюся, вам воно сподобалося. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб нічого не прогавити. Ставте нам побільше подбайочок. І напишіть, будь ласка, у коментарі, який з подарунків вам сподобався найбільше. Ну, а з вами був канал Na'Vi Junior Dota 2. До скорих зустрічей, па-па.